Вас вітає інформаційна служба каналу ТТБай. Розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Стартував весняний призов на строкову військову службу. Тернополяни збирають використаний папір, аби купити їжу і нагодувати тварин. 120 дітей з Тернопільщини більше як півроку досліджували історію краю. Результати представили на науково-краєзнавчій конференції. Україномовна Вікіпедія посіла 6-те місце з-поміж усіх мов за кількістю статей. Стартував весняний призов на строкову військову службу. За 3 місяці планують призвати близько 20 тисяч осіб зі всієї країни. Які особливості цьогорічної призовної кампанії і скільки чоловіків покличуть в армію з Тернопільщини? Дивимось у наступному сюжеті. Чоловіків у хорошій фізичній формі віком від 20 до 27 років призиватимуть на строкову військову службу. Навесні з Тернопільщини до різних військових частин країни планують покликати понад 4,5 сотні призовників. Основними завданнями під час проведення чергового призову, як і раніше, є недопущення зниження якісної характеристики призовного ресурсу, який направляється для комплектування військових частин. Які сили, рада войск, частини будуть комплектуватися? Це, перш за все, це військові частини Збройних сил України, а також Національна гвардія, Державна служба транспорту, прикордонні війська і таке інше. Як зазначили у військкоматі, на Тернопільщині близько 40 тисяч осіб ухиляються від призову. Якщо призовник не з'явився до військового комісаріату без поважних причин, на нього очікує адміністративна та кримінальна відповідальність. Призовники, у разі, якщо з будь-яких обставин повістка не надійшла, громадянин призовного віку зобов'язаний з'явитися до призовної дільниці в 10-денний строк з дня початку відповідного чергового призиву, визначеного указом президента України. Наголошую, у нас призив розпочався з 1 березня 2018 року. Тобто призовники, які до 10 березня не отримали повістку, повинні самостійно з'явитися у військовий комісаріат, де вони перебувають на військовому обліку. Чоловіків запрошують на строкову службу і запевняють, що військову спеціальність вони здобуватимуть на мирній території України. Згідно, знову ж таки, чинного законодавства, люди, які проходять строкову службу, вони не потрапляють в зону антитерористичної операції. Фактично, це дуже добра нагода для всіх молодих людей, патріотів, членів громадських патріотичних об'єднань, громадських організацій, все-таки навчитися добре захищати свою країну, не перебуваючи в зоні антитерористичної операції. Весняний призов триватиме до 31 травня. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. На Тернопільщині створили 51 сільськогосподарський кооператив. Понад 3 мільйони гривень на їх підтримку цьогоріч виділили з обласного бюджету. 1 мільйон члени кооперативу вже витратили на покупку сільськогосподарської техніки. Найпоширеніші і найуспішніші кооперативи в області – молочарські та плодово-ягідні, повідомляє очільник департаменту агропромислового розвитку ОДА Володимир Стахів. На розвиток цих двох напрямків з державного бюджету виділили 100 мільйонів гривень. У 2017 році створено 17 кооперативів, в тому числі за останні 2 місяці – 10. Десь активно пішли той напрямок, розвивається. І приємно те, що не тільки реєструються, але й надають своїм членам кооперативу послуги. На сьогоднішній день ми провели аналіз, це понад 2,5 тисячі членам кооперативу надано на 22 мільйони послуг. Це за 5 років, якщо рівняється, то в 11 разів більше. Є державна підтримка, досить суттєва для кооперативів, 100 мільйонів гривень. Будуть, ну, на превеликий жаль, тільки два напрямки буде надаватися фінансова підтримка – це плодоягідні кооперативи і молочарські. Вимоги на сьогоднішній день, то, що ми знаємо, поки що постанови немає, але вимоги є не менше 20 членів кооперативу і не більше 100 гектарів кожного земельної ділянки. Фінансова підтримка буде надаватися в розмірі 70% вартості обладнання, але до 3 мільйонів на один кооператив.
Олег Грицак очолює Бучацький сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Об'єднання працює майже 3 роки. Охоплює 21 населений пункт і 1200 членів. Його створили без підтримки та фінансування держави. Зараз кооператив успішний, розповідає Олег. Його учасники можуть отримати до 10 тисяч гривень на місяць. Каже, чув про державну програму фінансування кооперативів. Вважає її позитивною, але бачить деякі мінуси. Зокрема, отримати кошти зможуть не всі. Багато ще питань самого механізму розподілу цих коштів, до механізму, яким чином вони мають надаватися, тому що, ну, якщо аналізуючи саму програму, є моменти, через які багато кооперативів області не зможуть скористатися цією допомогою. Тобто потрібно виконати певні умови, які на даний момент не кожен кооператив зможе виконати. Також щодо фінансування, задекларовано в програмі, що фінансуємо 30 на 70. 30% дає кооператив кошти, 70 вроді би мала давати держава. Якщо фактично подивитися, то там є прописано за мінусом ПДВ. Тобто реально, якщо кооператив має заплатити, тобто купити обладнання, заплатити ПДВ і плюс ще 30% своїх коштів, то виходить цілих 42. Тобто вже не є 30 на 70, а 42 на 58 співфінансування кооперативу і держави. З обласного бюджету Бучацький кооператив «Екопродукт» отримав 140 тисяч гривень за 2 роки. Пан Грицак каже, що цих коштів мало. На них змогли купити 1 охолоджувач молока, а таких потрібно 10. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Як впорядкувати різноманіття рекламних вивісок та вберегти фасади будівель від агресивної реклами, обговорювали в Тернополі. На публічну дискусію прийшли підприємці, чиновники та містяни. Більше про це розповість Анжела Шова. Проблема справді є і не лише в центральній історичній частині міста, стверджує начальник управління стратегічного розвитку Тернополя Юрій Дейнека. Проте усе впирається у невідповідні законодавства, яке мало би регулювати встановлення вивісок. 1 березня мав бути затверджений закон на Верховній Раді, новий закон про рекламу, де мали бути зі всіма змінами, де мали бути якраз повністю відрегульовані процеси вивісок, в тому числі. Але, на жаль, цей закон був знятий з порядку денного, і на даний момент ми регламентуємо нашу діяльність кількома документами, які не завжди один одному погоджуються. Представники громадських організацій кажуть, ситуація з розміщенням вивісок в обласному центрі не контрольована. І вони загалом псують найперше серед місця Тернополя. Про те, чи готові, зокрема, підприємці прислухатися до думки громади. Я впевнений, що це не буде просто, але в нас є приклад Івано-Франківська, де також були введені отакі норми регулювання зовнішньої реклами. І з часом все-таки підприємці були змушені змінити свою зовнішню рекламу. Натомість деякі підприємці мають свою думку щодо начебто штучно роздутої проблеми. На сьогоднішній момент відбувається, як на мене, як на рекламіста, тиск на всіх підприємців, які знаходяться в транзитній міста. Тобто їх заставляють узаконити вивіски, які не були поставлені до того, після того, або демонтувати. Якщо вони не демонтують, їм дадуть штрафну станцію міська рада. Натомість, коли підприємці або фірми звертаються на погодження, вони виникають штучні відмовки, відписки, ну, в стилі портить вигляд будинку, архітектурна частина, і підприємці не можуть погодити, тобто їм створили проблему і не дають узаконити. Учасники публічної консультації обговорення переконані, лише врегулювання законодавства допоможе збалансувати інтереси як підприємців, так і простих тернополян. Думки, яких з цього приводу наразі, теж різні. Як на мене, є реклама, нехай буде. Значить, простіше орієнтуватися буде. Буде видно, де що є. А так, якщо не буде вивісок, як може зорієнтуватися деякий заклад? Дуже важливо, щоб вони були такими, щоб вони вписувалися взагалі в стиль міста, в стиль будинку і в стиль вулиці. То це, щоб дизайн був, це має бути дизайнер. І, звичайно, ці вивіски вони дуже закривають інколи будинки. Оскільки тут розвивається бізнес дуже динамічно, міняються одні кафе на другі, міняються одні магазини на другі, то це неизбежне слідство розвитку малого бізнесу, який приносить гроші в бюджет міста. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.
3000 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв виявили на Тернопільщині за два місяці цього року. Про це повідомляє заступник начальника управління фіскальної служби області Юрій Парило. Також було вилучено з незаконного обігу 14 тонн пальномастильних матеріалів та понад 2 тисячі пачок тютюнових виробів. Розпочато 14 кримінальних проваджень. За результатами судового розгляду прийняті рішення про конфіскацію контрафактної підакцизної продукції майже на 3,5 мільйона гривень. Фальсифікат виготовлявся і розвивався в так званій упаковці bag-in-box і тетрапак, що є заборонено чинним законодавством. За результатами вжитих заходів упереджено потрапляння в торгову мережу понад 2,5 тисячі літрів фальсифікату. Також проведено вилучення ряду транспортних засобів, якими здійснилось транспортування незаконно вилученої продукції. Вартість вилученого майна становить 980 тисяч гривень. Завдяки вилученню з незаконного обігу цієї партії фальсифікату вдалося запобігти втратам бюджету від надходження акцизного податку на суму 130 тисяч гривень. Здати макулатуру та допомогти тваринам. Тернополяни збирають використаний папір, щоб купити корм і нагодувати собак та котів. Акція триватиме впродовж березня. Усі подробиці дивимось далі у сюжеті. Засновники Центру допомоги безпритульним тваринам, подружжя Алла та Костянтин Ляпандри, переконані, у кожного з нас вдома є багато непотрібних старих журналів, газет, зошитів та картонних коробок. Вони пропонують здавати макулатуру, а за ці кошти можна буде купити корм для безпритульних тварин. Нам вже телефонувало багато людей, вже є кілька точок, з яких ми маємо зібрати макулатуру. І в кінці місяця ми будемо цю макулатуру здавати, підбивати підсумки, і тоді ми будемо знати, чи доцільно проводити таку акцію надалі. Дуже важко збирати кошти на потреби безпритульних тварин. А оскільки в нас ще паралельно йде збір коштів на створення притулку для тварин в місті Тернополі, то ми намагаємося використовувати будь-які, навіть най дрібніші надходження і, зрештою, таким чином намагаємось виживати. Костянтин Ляпандра продовжує. Наразі вони ще не визначилися з єдиним пунктом, куди люди могли би приносити макулатуру, тому домовляються про зустрічі телефоном. Ініціатори акції сподіваються, зібраних коштів вистачить на закупівлю корму хоча б на місяць. Наразі біля 10 собак і біля 20 котів нас під опікою. А на рахунок харчування, це також питання відносне, в середньому від 3 тисячі до 6 тисяч гривень на місяць. Серед тих, хто вирішив долучитися до акції, тернопільський школяр Сашко Кленик. Хлопчик переконаний, люди мають допомагати безпритульним тваринам, якщо мають таку можливість. Сьогодні в інтернеті я прочитав, що можна здати макулатуру, і ці от кошти підуть на їжу собачкам. Я теж колись вдома мав собачку і ніколи би не винув її з хати. Я це розкажу своїм друзям також в школі, щоб вони теж підключились до цієї акції. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Дітей з Тернопільщини більше як півроку досліджували історію краю. Над кожним проектом працювала команда в середньому із 10 учнів, які вивчали історичні джерела, також здійснювали експедиції у різні куточки області і спілкувалися з очевидцями історичних подій Тернопілля. Результати дослідження юні науковці представили на обласній науково-краєзнавчій конференції. Віталій Юцик, учень 9 класу Вілійської школи, досліджував перебування гетьмана Богдана Хмельницького на Кременеччині. Над науковою роботою, яку сьогодні представляє хлопець, працювали 10 людей. Учень зізнається, під час вивчення теми дізнався багато нового і несподіваного. Тут дуже довго був Богдан Хмельницький, він тут працював на цій землі. І він йшов через цю, ну, через наш край. І тут освятив свою зброю перед кровопролитним боєм під Берестечком. Раніше я не знав, що така визначна людина, як Богдан Хмельницький, може проходити тут просто під боком, недалеко від нас. Учениці 10 класу 19 школи міста Тернопіль Юлія та Вікторія досліджували формування та діяльність УПА на територіях сіл Антонівці та Стіжок. Разом із командою дівчата здійснювали наукові експедиції, спілкувалися з очевидцями. Саме життя, як вони жили, як вони переховувалися. Ми спілкувалися з свідками цих подій і нам розказували, що коли, наприклад, коли була зима, вони приходили, переховували, замітали всі сліди, їли вони в них.
на святу вечерю була пісна кутя, і це для них було так страва така, що ми в теперішній час маємо багато чого, але не цінуємо того, що маємо. Також щороку, 14 жовтня, на Покров, а тепер і у День захисника України, наша школа приїжджає в село Антонівці, щоб ушанувати пам'ять незламних героїв. Ці перемоги Української повстанської армії надихають наших теперішніх захисників України. Учасники науково-краєзнавчої конференції працювали у двох секціях, досліджували персоналії сучасних героїв України, Небесної сотні та бійців АТО, а також давніші події національно-визвольний рух на теренах області. Члени журі – вчені з Тернополя. Оцінювач робіт історик Володимир Кіцак каже, молоді науковці зараз роблять ті маленькі відкриття, які пропустили вчені і досліджують історію, яка тільки має бути написана. Тут дуже рідко бувають грандіозні результати. Знайти тут Трою чи поле битви при Ажінкурі, ну, реально складно. Але, тим не менше, оці от деталі, які учні вибирають, ходячи по старих бабусях, збираючи спогади, ходячи по полях і оглядаючи ті старі артефакти, які ще залишилися незапам'ятних часів, ті вали, ті менгіри і так далі, по-перше, знайомляться самі з давньою історією, а по-друге, тут доволі деколи попадається така цікава інформація, яку мастеті науковці просто пропускають, не звертаючи на уваги. Вік учасників обласної конференції – 14-16 років. Над своїми роботами почали працювати ще у серпні. На сьогоднішній день патріотизм, виховання патріота нашої батьківщини є дуже актуальне серед учнівської молоді. І тому з такою метою ми проводимо свою науково-краєзнавчу конференцію. Обласна науково-краєзнавча конференція уже вдруге пройшла під гаслом «Сила нескорених», яка, за словами організаторів, символізує нескореність героїв сучасної війни. Марта Журавель, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Україномовна Вікіпедія посіла 6-те місце з-поміж усіх мов, на одну позицію випередивши російськомовну за кількістю статей, створених у лютому 2018 року. Українською мовою було створено 6423 статті. Це дані міжнародного міжмовного рейтингу, який оприлюднив сайт Вікіпедія. Лідером стала англомовна. Зазначив, у 2017 році українська Вікіпедія посіла 19-те місце в світі за відвідуваністю. Ось така крапка в сьогоднішньому підсумковому випуску «Вістей». Бажаю вам мирного завершення вечора і зустрінемось з вами тут вже завтра.